21 вересня з російського полону звільнили 215 українських захисників. Серед них – захисники Азовсталі, прикордонники, поліцейські, моряки, нацгвардійці та цивільні. При цьому значна частина військовослужбовців досі перебуває у полоні окупантів. Часто їх доля залишається невідомою навіть для рідних і близьких. Сьогодні такими питаннями та їх пошуком опікуються регіональні центри Офісу уповноваженого з питань зниклих безвісти. Чимало людей на Рівненщині вже по кілька місяців намагаються знайти своїх близьких, які перебували у гарячих точках. Уповноважений з питань зниклих безвісти пояснює, передусім родичам слід звернутися до Нацполіції з заявою, а потім до Національного інформаційного бюро за телефоном гарячої лінії. Ти навіщо це робити? Ну, по-перше, такий самий НІП є і в країні агресора, і є обмін інформацією. Якщо ви повідомите про те, що людина зникла, то, можливо, вона знаходиться в полоні, і російська сторона через Міжнародний Червоний Хрест це може підтвердити. Якщо статус зниклий безвісти підтверджують, слід звернутися до регіонального центру Офісу уповноваженого із цих питань. Там потрібно надати детальну інформацію про людину, аби фахівці розпочали розшукові дії. Для цього важливо знати персональні дані людини, а ще номер військової частини та останнє місце перебування зниклого. Обов'язково треба здавати ДНК на даний момент. І, відповідно, не завжди в нас буває офіційні сповіщення, з якими працюють, а є так, що треба здати обов'язково ДНК. Тобто це наш напрямок роботи. Іде алгоритм, відповідно, встановлення, де він є, куди він прозивався чи куди перенаправлявся. Відповідно, ми вже тоді відправляємо запити на частини. За результатом пошуку стає відомо, де можуть перебувати зниклі військовослужбовці. Зазвичай пошуки – довготривалий процес. Інформацію доводиться збирати і на російських інтернет-ресурсах. Часто зниклі можуть перебувати у російському полоні. У такому разі до процесу долучаються силові структури – СБУ та Головне управління розвідки. Вони допомагають звільняти полонених. Тісні взаємодії з військовими комісаріатами, з ВСП, яких проводять службове розслідування, встановлюємо, при яких обставинах людина зникла. Якщо є підстава вважати, що вона потрапила в полон, але немає достовірних даних, ми все рівно рекомендуємо звертатися в центр. Є об'єднаний центр з координації пошуку та звільнення незаконно позбавлених волі осіб внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Окрім пошуку зниклих, фахівці регіональних центрів допомагають забирати тіла загиблих. Це стосується як військових, так і цивільних. Робити це допомагають волонтери з міжнародних організацій, наприклад, Червоного Хреста. На сьогодні інформацію про точну кількість зниклих безвісти, загиблих чи полонених не оприлюднюють. Щодня фіксують тисячі звернень, і регіональні представники допомагають шукати людей, з якими рідні втратили зв'язок. Дар'я Борисович, телеканал ITV.